Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Мій минулий виступ, я зовсім не уявляв, що він буде саме такий яскравий. Спасибо огромное. Коли я отримав 99 балів, це, звісно, неймовірні емоції. Класовий лідер! Мене називали хлопчиком з іншої планети. Я не знаю чому, але мені здається, що я теж себе так відчуваю. Я не просто хлопчик, який просто співає. Я зрозумів, що, звісно, музика – це сенс мого життя. Спроси, що буде далі. Що буде далі? Нам же інтересно. Давайте ми посмотрим, вначале, хто буде. Тому що я хочу... І ми ж не відгадуємо більше, з якої пісні, хто прийде до нас, розумієш? А хочете, я скажу, що буде далі? Давай. Далі буде третій учасник. Моя кійця. Понимаєш, у мене картиночка пішла. І він буде петь, не повірите. Мальчик, дівчинка? Мультигендерна персона. Самі фаворит! Самі фаворит! Это мой фаворит. И мой. Да. Он потрясающий. Сейчас он действительно маленький принц. Так як це вже фінал, я впевнений, що всі учасники дуже сильні, дуже потужні. І я думаю, що буде важко отримати високий бал та сісти одразу на перший стілець і протриматись до кінця шоу. Она одна во мне и плачет, и смеет.
хвост насти. Спасибо огромное. Спасибо огромное. Браво! А, Боже мой! У фіналі ти наспівав на... ...87 балів! Дякую. У нас новий лідер. Дуже дякую. Дякую. Альоночка, ти можеш його зараз говорити? Так. Да. Извините. Нет нічого сильнее енергії голоса. Для мене лично. Спасибо огромное. І на самом деле, когда ти начал петь, это настолько чисто в душе, как высшая степень счастья. И она откликается в душах и вызывает такой бешеный эффект у людей, которые действительно хотят этой любви. И у меня просто нет слов. Это высшая огромное. Степень счастья. Спасибо. Просто. О, ты тоже плачешь. Я не знаю, как ты смогла говорить. Ты несешь такую энергию. Чистое, дитяще таке. Ты готов вот этот зал просто наполнить такой энергетикой, прекрасным голосом, твоим чистым, прекрасным глаза. Я очень благодарна. Спасибо большое, люди, которые мне пригласили спасибо на этот огромное. Проект, потому что я увидел этот ангел. Спасибо вам, дорогие друзья. Спасибо. Дякую. Наталі Фаріон, будь ласка, мікрофон передайте. Ти мені прости, я не натиснула кнопку. Ти дуже сподобався. Прекрасний ангельський голос. Ти так схожий на мого старшого внука. Я прямо хотіла аж заплакати, але я не натисла. І не того, що ти недостойний. Ні. Просто ти ще маєш рости. Я боюся, що в тебе вкрадуть дитинство. Тобі треба вчитися стати на ноги. І тоді ти вже будеш готовий стати пані переможцем. Дякую. Пані Наталя, а чому ви тоді голосували минулого разу, коли він співав. Пішла жара. Ви тоді не думали про те, що він має бути дитиною, в нього ні, має бути думала, дитинство? Але то був не фінал. Дякую. Наталя Могилевська. Це був, як не знаю, як подих свіжого повітря. Вітаю тебе. Це прекрасний був виступ. Дякую. Дуже дякую вам. У нас є новий лідер. 87 балів. Це значить, що в тебе зараз перше місце. Дякую. Єгоре, вітаю, приєднуйся. Ты такой умничка. Спасибо. Вот. Спасибо. У тебя голос, как колокольчик звенит. Спасибо огромное. Да. Мне очень приятно.